Вітаємо вас з Різдвом Христовим. Це особливе родинне свято, сповнене тепла і любові, коли під одним дахом збирається декілька поколінь і відчувається особлива сила роду. Ми розуміємо, що наша країна зараз переживає непрості часи, важкі, драматичні часи, і не всі родини можуть зібратися разом. Але в нас є мобільні телефони, гаджети, тому давайте зізвонюватися в Зумі, бо просто повідомлення, навіть простий плюс повідомлення вже буде означати, що ви поряд, ви разом, ви сім'я. Я бажаю всім, щоб ми, українці, перестали збиткуватися, знущатися одне з одного, навпаки, об'єдналися і найскоріше не просто мирного неба, а найскоріше перемоги всім. Вітаю вас з Різдвом! Давайте всі на кілька секунд заплющимо очі і подумаємо про найпотаємніше, найбажаніше. І, звісно ж, загадаємо для нашої любої країни найочікуваніше. І все обов'язково виповниться, тому що ми цього бажаємо і в це віримо. Це буде Україна. Новий час народжує нові колядки, які йдуть у життя. Спеціально до Різдва була створена колядка, яку ви зараз почуєте. Це неймовірна прем'єра від Стаса Чорного, Івана Клименка, а також унікальних артистів. Козака Сіромахи, Джері Хейл та Гордія Старуха за підтримки нашого партнера показу «Мастеркард». Зустрічати свята у колі рідних – безцінно. Ей, світло буде з нами, да хочеш відчиняй й теброми, зустрічати час, світло поміж нас. Запалала зірка у темну годину, та й зігріла світлом Божим Україну. Запалала зірка старому й малому, сходиться родина до рідного дому. Ей, світло буде з нами, де хочеш відчиняй те брами, зустрічати час, світло поміж нас. Запалала зірка, та й буде горіти, як палає серце, що вміє любити. Ей, світло буде з нами, де хочеш відчиняй те брами, зустрічати час, світло поміж нас. Мене звуть Людмила, і я приїхала з міста Краматорськ зі своєю сім'єю. Головне – це те, що сім'я поряд. Заздалегідь з чоловіком обдумуємо, як святкувати Різдво, які будуть страви на столі, які подарунки дітям. І очікуємо найголовніше диво – це коли закінчиться війна.